Представники центрів цивільно-військового співробітництва разом із саперами Збройних сил на сході України проводять розмінування. Одна із таких груп на прохання жителів села Орловського Волноваського району обстежила територію місцевої школи та дитячого садка. Крім того, військові розповіли, як селяни мають діяти, знайшовши вибухонебезпечний предмет. Мета групи розмінування – перевірити даний населений пункт, а також забезпечити, перевірити населений пункт на наявність вибухонебезпечних предметів, а також забезпечити безпеку місцевого цивільного населення. Ще недавно Орловське неодноразово обстрілювали проросійські найманці. Крім того, в населеному пункті деякий час базувалися їхні підрозділи. Після встановлення контролю українські військові обстежили територію. Проте смертельні знахідки тут трапляються і донині. Працюємо в багатьох місцях, знаходимо багато всяких цікавих предметів вибухонебезпечних. По них видно зразу, що встановлювали фахівці, які проходили спеціальну підготовку, щоб встановити, бо проста людина так просто це не зробить. На це треба певний час, щоб вивчити, як поводитися з тим чи іншим вибуховим предметом, з тою міною, з тою гранатою, як її правильно встановити. Щотижня сапери оглядають по кілька гектарів території – будинки та інфраструктурні об'єкти. Армійці роблять усе можливе, щоб мирне життя якнайшвидше повернулося на український Донбас. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, час ЧЕ.